Тимур, привіт, слава Україні! Героям слава! Зі мною нападник команди Мальфар Хотів. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Перемогли команду Діч за рахунком 4-2. Скажи, будь ласка, за рахунок чого саме вдалося здобути такий результат, адже ви програвали в першому таймі 2-0. Що стало ключовим у цьому матчі? На мою думку, переломною став другий тайм, де команда по бажанню виступила більше в процентному співвідношенні. І ми, в принципі, доказали, можна сказати, своєю грою майстерністю. Таким словом, в принципі, ми закінчили кінець гри, і, в принципі, ми взяли свої три очки. Кого б ти, на твою думку, відзначив би на звання лева цього матчу? Ну так, в принципі, важко виділити кожного з гравців, але воротар, в принципі, дійсно показав гарну гру сьогодні. Ми могли пропустити більше. Але, я думаю, Руслан Голота, в принципі, Максим Лущик теж погано відіграли. Я думаю, що вони претендують теж на левий матч. Як на рахунок власної кандидатури? Ти вивів команду вперед, забив третій гол, був рахунок 3-2, і потім уже на останніх хвилинах забив ще один. Не буду себе, да, в принципі, якби радувати, але, в принципі, теж зіграв важливу роль, забивши третій м'яч. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор у чемпіонаті. Вам також. Все найкращого.